Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. В той час приступили фарисеї до Ісуса і кажуть: «Учні Івана постять часто і моляться, так само і учні фарисеїв, твої ж їдять та п'ють». Ісус до них промовив: «Чи можете примусити весільних гостей постити, поки молодий із ними? Прийдуть дні, коли візьмуть від них молодого, тоді будуть постити в ті дні». Він їм сказав також цю притчу: «Ніхто не відриває куска від нової одежі і не пришиває його до старої, а то нову порве, і латка від нової не підійде до старої. Ніхто також не вливає молодого вина до старих бурдюків, а то нове вино прорве бурдюки, і вино розільється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино слід вливати до нових бурдюків. І ніхто, що п'є старе вино, нового не захоче, бо скаже: старе ліпше». У сьогоднішньому Євангелії, у цій полеміці Ісуса між фарисеями, бачимо запитання, яке від завжди нуртувало тих, хто слухали Ісуса. Власне, це небажання прийняти Його Слово, слухати Його Слово, або труднощі, які зустрічало Його Слово, перш ніж дітнути серця своїх сучасників, полягає в дуже простій речі. Ісус робить певні діла, які є надзвичайними, які не є звичними, до яких усі звикли. Є звичайною справою те, що робили фарисеї. Отже, постили, збиралися, мали, тобто виконували певні приписи, релігійні приписи. І отже, можемо найпростіше сказати, щоб належати до фарисеїв, потрібно було ось виконувати такі приписи. Навіть учні Йоанна Хрестителя, як ми чуємо сьогодні, вони також постили. Але, напевно, їхній піст був інший від цього, який мали фарисеї і учні фарисеїв. Тому що піст Йоанна Хрестителя, якщо вслуховуємося в його проповідь, був постом покаяння. Тобто, щоб навернутися, щоб перепросити Бога за вчинені гріхи, за вчинені переступи. Це вже не є зберігання якогось припису, піст для самого припису, тому що він є тоді приписаний. Спостерігаючи за учнями Ісуса, тому що натовп людей, які були прихильниками Ісуса, які йшли, слухали Його Слово, може до кінця ще не вміли відповісти на всі запитання, які їм ставили фарисеї, книжники, але слухали Ісуса і Його наслідували. Ішли за Ним. Просто стали Його наслідувачами. Цей жест уже відразу чинив їх, утотожнював їх з Ісусом. Тому було запитання, чому вони не роблять те, що сюди є приписане. Тобто, чому ламаєте приписи стародавніх? Приписи того, що було усталене в нашому народі, що було звичаєм нашого народу. Хочу пригадати нам, що Ісус промовляє не до атеїстів, але до людей, які вірують, які з віри в Господа зробили приписи і десь забули про живе спілкування із Отцем. І тому те, що робить Ісус, віруючого дивує. Чому не виконують приписи? І тому Ісус говорить ці дві притчі. Показує, чому є неможливо їм навернутися. Тому що п'ють старе вино і, звісно, нового не приймуть, нового смаку, бо звикли. Бо такою була їхня звичка. І як є нелогічно від нового одягу, який подають, вирізати латку і пришити до старого одягу, цим самим змарнувати і нове, і старе. Тобто не може поєднуватися одне з другим, старе з новим. Потрібно вибрати щось одне. Або триматися старого, або обрати нове. І тим новим є Христос, Його Слово, Його постава. Тим новим є запрошення Ісуса до наслідування. Господи Ісусе,
У таїнстві хрещення ми також оновилися, стали новими людьми. Дай нам цього ніколи не забувати, щоб ми не набиралися старих звичок, а тим самим не відрікалися Тебе і того дару, який отримали від Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.